Лишень стало на погоді і закипіла робота на центральній дорозі з селища. Задля цієї гарної справи і Небесна канцелярія внесла свої корективи в погоду, підтримуючи гарними, теплими осінніми днями. Дружно взялися до справи і за кілька годин вже вималювалася картина спільної праці. Всі роботи в об'єктиві уваги селищного голови Володимира Кошинського. Це той участок, який був запланований у попередній році, коли формувався бюджет селищної ради. Це капітальний ремонт дороги. Ви як знаєте, що центральна дорога – це одна з основних доріг, де проїжджає дуже багато автомобілів. Тому і відповідно і відношення, і до документації, і до якості робіт – це зовсім інше. І от сьогодні, ну вже поки вже ми привели у нормальний стан у відповідну документацію, і вже на даний час, да, можна сказати, що осінь на вулиці, але сьогодні дійсно нормальна погода, яка дозволяє в першу чергу проводити ці роботи. Ну і я думаю, що дасть Бог, якщо техніка не підведе, все буде зроблено, все буде добре. Ми закінчимо їх, цей капітальний ремонт. Це вже один із останніх, мабуть, ремонтів на цей рік, який запланований. Я думаю, що ми його завершимо. Все йде по плану, так як запланували, все йде по плану. Ширина дороги 14 метрів, протяжність 250 метрів. Десь, ну, я думаю, що ви самі розумієте, і було здорожчання і будівельних матеріалів, і було здорожчання і заробітної плати робітників, все дорожчає. Але все-таки ми знайшли кошти і знайшли спосіб, як профінансувати, як зробити цей участок, складний участок на нашій центральній дорозі. Звичайно, її потрібно робити всю, ви самі знаєте, вона великою протяжністю в нашому селищі, починаючи від автотранспорту підприємства, закінчуючи на Таращанському масиві. Ну, поки що частинками робимо, тому що в нас проживає в селищі дуже багато наших жителів, які теж потребують, щоб і на їхніх участках, на їхніх невеличких вуличках була для них увага. Ну, я думаю, що робимо так, як треба. Все буде добре. Виконує роботи Білоцерківська підрядна організація. Назву я не пам'ятаю зараз, не можу вам точно по документації, але Білоцерківський. Розумієте, підхід такий, що обирався підрядник той, що в першу чергу є нормальна техніка. Тому що тут потрібна якість в першу чергу. Центральні дороги потрібна в першу чергу якість. Так ми обирали підрядника, щоб були нормальні спеціалісти.